Так, ну, бачимо, що дошка зелені стає все більшою і більшою. Але сподіваюся, ми ще побачимо. Зараз тема, яку я називаю морфізмом алгебраїчних структур. Я прямо в заголовку допускаю неточність, тому що ну, терміном морфізм в високих математиках називає трішки інше, ніж те, що я вам буду розповідати. Але те, що я вам буду розповідати, називається гомоморфізм, епіморфізм, автоморфізм, ізоморфізм. І, коротше, це теж якийсь морфізм. Значить, нехай у вас значить, є алгебраїчна структура S з якоюсь операцією, яку буде позначати крапочка, і алгебраїчна структура A з якоюсь операцією, яку буде позначати як хрестик в кружечку, ну, щоб якось їх між собою розрізняти. От. Це якісь довільні алгебраїчні системи. І тоді гомоморфізм – це таке відображення з S на A, яке зберігає операцію. Тобто відображення F з множини S на множину A називається гомоморфізм. Якщо для довільних елементів X і Y з S результат F від їх добутку дорівнює добутку, але вже в іншій алгебраїчній системі, їх результат. От. В абстрактній алгебрі термін гомоморфізм прив'язано до операції. Так? Тобто це відображення, яке зберігає операцію. Так? От. В принципі, гомоморфізм використовується в більш широкому розумінні. Тобто це будь-яке відображення, яке зберігає задану структуру. Ну, скажімо, ви можете розглядати не алгебраїчні системи, а там частково впорядковані множини. Та, у вас є порядок тут, є порядок тут. І F буде гомоморфізмом, якщо воно зберігає порядок. Так? Тобто, якщо один елемент був більший, то і після відображення результат буде більше. От. Ну і так, для будь-якої іншої структури, яку можна задати на множині, можна вводити такі, знову-таки, гомоморфізми. Значить, але ми зараз, оскільки досліджуємо системи з операціями, то зосередимось конкретно на ось цьому, ось цій властивості. Так? Значить, що можна ще сказати? Значить, якщо F додатково до цього ін'єктивна, то це буде мономорфізм. Так. Якщо F сюр'єктивна, то це буде епіморфізм. От. І нарешті, якщо F бієктивна, то це буде ізоморфізм. І ось цей термін вам треба точно запам'ятати, тому що ізоморфізми в наших алгебрах – це одна з ключових інструментів, навіть я б сказав. Так? Пам'ятаєте, я вам казав, що циклічні моноїди виглядають як n з плюсиком. Так? Циклічні групи нескінчення виглядають як z з плюсиком. Так от, не виглядають, а ізоморфні. Так? Тобто всі нескінченні циклічні моноїди ізоморфні моноїду n плюс. Так? От. Оце вже буде правильно, коректне твердження. От, яке можна, власне, перевіряти, доводити, чи навпаки спростувати. Так. Значить, що тут ще треба додати? Ви думаєте, це всі терміни? Ні. Є ще окремий випадок, коли F є відображенням структури саму на себе. Так? От. Ну і відповідно у вас f від x помножити на y буде f від x
помножити на f від y. Значить, такі штуки називаються ендоморфізми. Вот. А якщо він ще додатково біективний, тобто ізоморфізм фактично, да? То він називається автоморфізм. Окрім цього, я попереджав, буде мільярди значень, так? Значить, ще раз, дивіться, ми визначаємо гомоморфізм між алгебраїчними системами як просто відображення, яке зберігає операцію, так? От. А гомоморфізм напівгруп зберігає операцію і властивість асоціативності. Гомоморфізм моноїдів зберігає операцію, асоціативність і нейтральний елемент переводить в нейтральний елемент, так? Гомоморфізм груп зберігає операцію, асоціативність, нейтральний елемент переводить в нейтральний елемент, і обернені елементи будуть щодо, що після, так? Тобто, от. Тобто до кожного з цих термінів ще можна окремо дописати, над якою структурою він працює. От. І відповідно він буде зберігати не просто операцію, а ще й властивості, які у цієї структури є. От. Тому там, умовно, ізоморфізм груп і ізоморфізм моноїдів — це різні речі. У вас може бути, ну, група — це моноїд, знову ж таки. От. І у вас може бути відображення, яке зберігає властивості моноїда, але воно зберігає властивості групи при цьому, так? Значить, це буде там чесний ізоморфізм, але тільки моноїдів, а не групи, як такої. Ось. Так, значить, що тут треба важливого сказати на майбутнє? Значить, ось ці автоморфізми, ну, ми знову таки, часу немає, ми шкребуємо по поверхні, але якщо у вас є просто напівгрупа, банальніша, найпростіша структура. Якщо це напівгрупа, то множина усіх її автоморфізмів із операцією композиції, вона утворює групу. Значить, називається вона ось так. А це відповідно. Нужна всіх автоморфізмів. Ну, відповідно, для групи це теж працює, так? Бо група є напівгрупа. От. І серед автоморфізмів можна виокремити спеціальний клас автоморфізмів, який відповідає за нормальні підгрупи. Так, це називається внутрішнім автоморфізмом. Ну, це відображення ось такого виду. В якості легкої вправи для слухачів можете довести, що це дійсно автоморфізм. Тобто фі від х помножити на y буде дорівнювати фі від х помножити на фі від y. Ось. І от нормальні підгрупи, вони тісно пов'язані з тим, як виглядає структура множини внутрішніх автоморфізмів у цій групі AUTES. Вот. Але знову таки, це трейлери для тих, хто хоче цим зайнятися. Якось самостійно. Це приклади розглянемо. Ну, перший приклад, він насправді вам відомий, доволі банальний. Розглядаємо множину дійсних чисел з операцією множення і множину додатних дійсних чисел, да, з операцією додавання.
представте, що я операцію переплутав. Чи ні? Так, саме так. От. Ні, таке переплутав. Давайте тут збудування, а тут зможемо. Так. От. Тож я стверджую, що відображення, яке ми називаємо експонентою, є гомоморфізмом між цими групами. Так. Давайте перевіримо. Беремо f від x плюс y, тому що плюс – це операція у вхідній групі. Так. От. Це у нас буде e від x плюс y. Ну, це зрозуміло, що буде e на x. Ну, є в степені x, є в степені y. І це буде якраз f від x помножити на f від y. Та-дам! Так. От. Тобто це гомоморфізм. А більш того, ну, оскільки існує обернене відображення до цього, а у вас є f в мінус перший логарифм y, і логарифм віддобутку, як ви пам'ятаєте, це сума логарифмів, от, це теж гомоморфізм, але в зворотний бік. І це означає, що наше f є біективним відображенням, і тому це не просто гомоморфізм, а ізоморфізм. Тобто не хочете множити додатні дійсні числа, логарифмуйте їх і додавайте. Так. Додавати простіше, а логарифмувати вже якось ні. Другий приклад. Розглянемо множину дійсних чисел. Цілих чисел, операцію додавання. І множину лишків за модулом m і теж операцію додавання. От. Який тут буде гомоморфізм між ними? Може вже голос сказати. Це штука гомоморфізм, так? Ну, ми півсеместру вже вивчали властивості лишків за модулом, так? От. Чи буде це ізоморфізм? Не буде, тому що дійсних чисел значно більше, ніж лишків за модулом. От. Але це буде епіморфізм, тому що ця штука сюр'єктивна. Так. Ну, власне, кожному лишку можна співставити це число, яке це лишок описує, так? І це буде прообразом відносно цього відображення. От. Тобто тут все чудово. От. Так, ну, що в мене ще за приклад? А, ну так, класика. Давайте розглянемо множину всіх квадратних матриць над дійсними числами з операцією множення і просто множину дійсних чисел з операцією множення. Тоді відображення визначних матриці це буде гомоморфізм. Тому що у вас визначник віддобутку матриць дорівнює добутку визначників. Знову таки, чи буде це ізоморфізм? Ні, не буде. От. Але це теж буде епіморфізм. Да? Ви для кожного значення, яке може прийняти визначник, можете побудувати матрицю, яка саме такий визначник і має. Берете матрицю, на перший елемент діагоналі ставите це значення, потім всі діагоналі в одиничці, а все інше – нулі. Так, ну,
для такої матриці вистачить дорівнює добутку діагональних елементів, і він дорівнює саме тому, що потрібно. Це, відповідно, знову епіморфізм. Насправді ви працювали з ізоморфізмами, з гомоморфізмами, та, з всякими відображеннями, які зберігають структуру. От, просто ви кожного разу перед цим доводили окремо, що бачите, можна помножити до, а можна помножити після. Результати від цього не змінюються. Так? От. Зараз от, власне, ми будемо якісь більш загальні речі описувати для цього всього. От, і почнемо ми з теореми про гомоморфізм груп, який пов'яже цю байду з фактор-групами, які ми ввели перед цим. Але про це, мілі висвітлене, я розповім тобі наступної п'ятниці. Тому на сьогодні, мабуть, все. Дякую.